Вітаю вас. Хочу звернути вашу увагу на такі фрази: повільно проходить час. І дозвольте підняти тост. І хоча усі звикли до таких висловів, слід сказати, що в них закладені помилки. Якщо йдеться про плин часу, то маємо вживати дієслово минати. Пам'ятаєте у Шевченка? Минають дні, минають ночі, минає літо. У мовознавстві є навіть термін минулий час. Слід говорити повільно минає час або йде, спливає час. Щодо тостів, то їх не можна піднімати, підносити. Їх варто виголошувати, пропонувати. А піднімаємо ми келих, не тост. Подумайте над цим, перш ніж сісти за святковий стіл. Запам'ятайте, так буде українською.